pretend. I hope that this fails again to their chagrin. Look at them, acting like the best of friends. I don't think they have it in them. I don't think that they can make it hit again. Look at how he just copies people's style. He will never make it out the basement. He should give up now. Look at wow, look at how he must think he's cool because some people found out about his music. See, just listen now. Партнер програми Mirax Boutique Hotel. Перлина стилю та розкоші. Тут ви можете отримати особливий рівень комфорту, елегантності та витонченості в поєднанні з домашнім затишком та індивідуальним підходом до кожного гостя. Бронювання номерів за телефоном 763-6107. Кохані, які емоції у вас залишилися після сьогоднішнього дня? Тільки положительні. Це був замечательний день. Много положительних емоцій. Нам все дуже понравилось. Мені дуже понравилось. Все було супер. Спасибо, любимий. І тебе. Шановні закохані, якщо ви бажаєте прийняти участь у нашій програмі, дзвоніть за телефоном, який ви бачите на екрані, та ми влаштуємо вам справжнє солодке весілля. Люблю. Моя любима Филя, я тебя очень люблю, солнышко. И без тебя жить не могу. Ты моя навеки, и я твой навсегда. Kiss me out of the bearded barley nightly. Beside the green, green grass. Swing, swing. Swing the spinning step. You wear those shoes and I will wear that dress. Oh, kiss me beneath the milky twilight. Lead me out on the moonlit floor. Lift your open head. Strike up the band and make the fireflies dance. Silver moon sparkling. So kiss me.